Українські військові натомість завдали ударів по вісьмох районах зосередження особового складу противника. І Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України вже з нами. Вітаю вас. Доброго вечора, студія. Доброго вечора, шановні глядачі. Ага, добрий вечір і вам. Так. Ми таку суху цифри і суху статистику надали, скільки було атак. Зрозуміло, що Бахмутський напрямок є чи не найгарячішим напрямком взагалі по всій лінії фронту. І, власне, тут варто говорити про те, що нашим військовим ми всі в очікуванні допомоги і снарядів, і ракет, і іншого озброєння від наших партнерів. І очевидно, що і людського потенціалу, так би мовити, особового складу російського і озброєння в рази більше у росіян. Але як вам вдається, скажімо так, виживати і ще контратакувати, можливо, ворога? Якою ситуація в цілому під Бахмутом на цьому напрямку, за вашим описом? Так, дійсно. Ворог зараз сконцентрував дуже великі сили на Часів'ярському напрямку, але не потрібно забувати про те, що діється на Авдіївському напрямку, також на Запоріжжі. Просто проблема в тому, що Часів Яр на всій лінії фронту є найближчим містом, яке вони можуть захопити. І тому їм потрібна ще одна маленька перемога. Саме для цього вони зараз стягнули дуже велику кількість резервів саме на Часів Яр. Резервів як в людській силі, так і в техніці, авіації, артилерії. Дійсно, противник стирає наші позиції просто з обличчя землі безжальними обстрілами постійними. Штурми фактично не припиняються. Такого, щоб там було затишчя, це щось нереальне. Наші військові просто проявляють дуже велику військову майстерність, витримку і стійкість у всіх цих боях, а також військову хитрість. Саме завдяки цьому ми тримаємося. І безпосередньо віра наших рідних і близьких додає нам сил у цьому протистоянні. Якщо вже згадали про Часів Яр, там же ж до Костянтинівки 20 кілометрів практично, і очевидно, що ворог захоче рухатися і далі. Наскільки, скажімо так, в Інституті вивчення війни прогнозують, що захоплення цього населеного пункту Часового Яру, воно не буде таким, скажімо так, розтягнутим в часі, тому що і спроможності у нас не так, як, скажімо, там минулого року, і натиску росіян неймовірний, і відтак, наскільки є загрозливою подальші населені пункти, міста, зокрема Дружківка, Костянтинівка та інші, в контексті заходу росіян саме в Часів Яр. Які можна тут прогнози вибудовувати з огляду на те, що хоч і повільно, але все ж таки росіяни просуваються? Так, насправді, як сказав вже наш президент, противник просувається, тому що у нас невелика кількість снарядів. Наші партнери, як ви вже сказали, нам їх занадто мало дають або взагалі не дають, тому ми тримаємося тим, що у нас є, видумуємо щось нове. І безпосередньо захоплення Часового Яру противнику дасть оперативний простір, і вони це прекрасно розуміють. Тому противник тисне і тисне. Просування противника будуть до тих пір, поки наші західні партнери все ж таки не оговтаються і не почнуть нам допомагати в тій мірі, в якій ми просимо. І це є насправді дуже важливим. Якщо ми говоримо про те, що захід ворога в Часів Яр буде значно швидкішим, чим, скажімо, в Бахмут, захоплення цього населеного пункту, то можна припустити, що ми будемо, з огляду на ситуацію, берегти свої сили, берегти особовий склад, в першу чергу, людей. А відтак, чи є розуміння, куди відходимо і чи підготовлені там позиції вже за межами самого Часового Яру? Так, дійсно, оборона Часового Яру буде тривати, на жаль, дивлячись на перспективи, на перевагу противника у будь-якому виді озброєння, людській силі і техніці. Оборона Часового Яру буде не так довго тривати, як Бахмут. Навіть місто Авдіївка і те трималося набагато менше, враховуючи те, що противник на Авдіївку сконцентрував також великі свої резерви. І саме тому наші верховні командири, в принципі, все це розуміють і підготовлюють вже. Йдуть роботи по підготовці других і третіх рубежів оборони. Для того, щоб оборонцям міста Часів Яр, якщо все ж таки їм доведеться відходити з міста, на що, я сподіваюся, цього не станеться, але все ж таки відходити їм буде куди. Ну, на сам кінець, от ми часто усто проводимо збір для тих чи інших підрозділів. Чого потребують ваші побратими з бригади «Рубіж»? Можливо, тут є якісь конкретні потреби, можливо, саме з цими ініціативами ми виходимо далі в ефір в подальшому. Так, дійсно, в нашій бригаді «Рубіж» тривають постійні збори. Безпосередньо є один із підрозділів бригади – це рота розвідки спеціального призначення, яка зараз проводить збір для нічного обладнання, а саме для нічників, теплаків, для того, щоб вести бойові дії ефективно вночі, так як ніч являється найбільш супутною пору доби для розвідки і знищення противника. А також інші підрозділи, і ми безпосередньо бригада в цілому, ми збираємо постійно на реби. Це те, що нам потрібно зараз, тому що у противника також доволі велика кількість переважає нашу FPV-дронів і коптерів. І засоби РЕБА – це те, що зараз дуже необхідно для убезпечення наших позицій і збереження життя наших військовослужбовців і убереження техніки, яка їх обслуговує. Що ж, пане Дмитре, дякую, що долучилися і прокоментували ситуацію на напрямку, де перебуваєте безпосередньо ви і ваші побратими. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України.